своїй позивній заяві ми керувалися саме законом про державну регуляторну політику у сфері господарської діяльності. Миколаївський виконавчий комітет Миколаївської міської ради прийняв рішення 2 грудня, яке порушує норми цього закону. Які саме пункти ми чітко вказали в нашій позивній вимозі і донесли це до суду. Тому вимагаємо і настоюємо на тому, що дане рішення воно вплинуло безпосередньо на півмільйонне місто, більше того,